день прощання, день, коли горять ватри калин, багаттями горять обіцянки. У той день, коли я за всім один, я кандар перегорну, і знову 3 вересня на твоє фото я зверну. Та знову 3 вересня, але чому з тобою розлучились ми? Адже було все всерйоз 2 вересня. Але чому з тобою ми розсталися? Адже було все всерйоз 2 вересня. Але чому з тобою